Давайте повернемось до кулуарів. Там зараз коментує ситуацію Лещенко, народний депутат України. Державний контроль, або, скажімо, в державні руки це можемо віддати. Укрнафто підприємство, яке з 2002 року, здається, контролюється Коломойським, попри те, що держава контроль не таке. Можна буде поміняти керівництво, провести збори акціонерів. Я би спрощено сказав, навіть там питання дивідендів і так далі, хоча якщо в деталі заходити, то там виявиться, що, наприклад, є ще такий документ, який називається акціонерна угода, за якою, наприклад, прописано в 2010 році, цей документ ніхто не бачив, між офшорками і Укрнафтою, що в наглядовій раді Коломойський має 5 людей, держава 6, а кворум 8. Тобто ще є, ми вступаємо, наприклад, в суперечність цієї акціонерної угоди. Він буде і це оскаржувати. Але нам треба прийняти принципово законну. Нам треба прийняти законну норму. Держава отримує шанс нарешті взяти під свій контроль Укрнафту і усунути цей корупційний інтерес Коломойського з Укрнафти, тому що підприємство, контрольний пакет державної власності, менеджмент вже 12 років, навіть 13 в руках Коломойського. Він контролює всю операційну діяльність, він виводить гроші з Укрнафти через, наприклад, продаж нафти і газу з цього підприємства на фіктивних фактично аукціонах. За законом, все, що добуває Укрнафта, має продаватися на аукціоні. Аукціон це проводиться в аукціонному домі, який контролює Коломойський, куди приходять тільки його фірми, які викупають цей ресурс за стартовою ціною, за зниженою ціною. А які збитки держави? Ну, наприклад, офіційний лише частка дивідендів, яка держава має отримати за 3 роки, це 1 700 000 000 000 гривень. Це офіційне те, що Коломойський погодився фактично віддати державі, тому що він контролює всю операційну діяльність. Якщо зайти всередину, я думаю, там еквівалент тільки в доларах цих цифр буде, тому що величезні ресурси звідти вимиваються через безліч схем. Це спекулятивний дуже прогноз. Ми не можемо робити, знаєте, я не маю права. Це вони вимірюються сотнями мільйонів щороку, сотні мільйонів доларів щороку, тому що існує цілий букет схем, як Коломойський звідти виводить гроші. Фактично він знекровлює цей актив певним чином, виводячи звідти, наприклад, ресурси. Я кажу, фіктивний аукціон. Тобто він видобуток газу відбувся, або конденсату, або видобуток нафти. І навіть газу теж, до речі, і нафту, і газ, і конденсат, все йде через Укрнафту, велика частина. Він за законом має його продавати на аукціоні. Міністерство палива та енергетики визначило, що аукціон – це українська універсальна біржа за підсумками тендерів. Коломойський йде в суд, блокує цей підсумок тендеру, тому що там була заборгованість цього аукціонного дому 100 гривень за телефонні розмови. І визначає, що я буду продавати на українській міжбанківській валютній біржі, яку він контролює. У біржі рахунків Приватбанку. То всі, хто мають прийти на аукціон, мають подати заставу. Застава блокується всіх учасників, крім учасників Коломойського. Приходять тільки його фірми, які купують за стартовою ціною газ, конденсат, нафту. Відповідно, стартова ціна, Укрнафта отримала за стартовою ціною ці гроші, замість того, щоб, наприклад, був там аукціон, і ціна зросла в 2 рази. Тобто вони втрачають тільки, це тільки одна зі схем. Наприклад, друга схема. Коломойський через Діденка, свого представника в Мінпаливенерго, пролобіював постанову 570 уряду, за якою Укрнафта має знижку 15% на стартову ціну. Ну, це мільйон схем дуже цікавих. Там, ну, скажімо так, генії на рівні Остапа Бендера працюють, дуже цікаві схеми, хрестоматійні схеми такого, знаєте, корупційного впливу. Я не можу казати цифр. Я можу сказати, що, наприклад, офіційно Коломойський погодився віддати державі, погодився в тому сенсі, що він контролював це підприємство, і він сказав, ну окей, ладно, ви тиснете, я погоджуюсь вам з барського плеча віддати 1 700 000 000, 1 800 000 000 за 3 роки, наприклад. Але ми можемо уявити, який був там прибуток вимити з цього підприємства, якщо він погоджується розподілити таку суму. Пане Сергію, підтримуєте скасування депутатської недоторканності? Я буду голосувати за скасування. В повному обсязі? Ну, ось в тій редакції, яка внесена, це політичне зобов'язання, яке ми брали. Вноситься. Я не вдоволений дуже процедурою, але політичні зобов'язання, які брали всі на виборах, вони змушують мене особисто голосувати за, тому що це неможливо. Знаєте, тобто я не задоволений по формі з цим, як це робиться, але це випадок, коли треба голосувати за, тому що це історичне рішення, яке треба приймати. Тому що це робиться, власне, таке поспіх для того, щоб всі реагували так, як ви. Ну, але все одно відмовитись, голосуємо за недоопрацьований
Це, ну, це рішення, якому я буду голосувати за. Це те рішення, де я буду голосувати за. Для скасування президента всі в залі цього вимагають, але це спеціальна процедура імпічменту в Конституції передбачена. Тобто, якщо ми заходимо в сферу відповідальності президента, то її неможливо врегулювати цим законом, оскільки є норма Конституції про імпічмент, яку треба викладати в іншій редакції, тому що вона фактично в Україні не діє. І приймати, можливо, спеціальний закон про процедуру імпічменту. А його неможливо зв'язати в один цей пакет з нинішніми новаціями щодо суддів і депутатів. Сьогодні фракції не було взагалі. А лідера фракції я не знаю. Фракції сьогодні не було. Фактично це голосування буде знову з коліна і знову так під певним примусом. Але в даному випадку я свідомо роблю вибір за те, щоб голосувати, тому що в нас немає жодного вибачення, щоб за це не голосувати. Тому я буду голосувати. А знову «Укрнафта». До Сергія Володимировича Льовочкіна готовий спеціально повторити, що «Укрнафта» має бути в державних руках. Так, стосовно цього законопроекту, що там? Значить, у нас існує 131 стаття регламенту, яка дозволяє вже після проголосованого закону в цілому спікеру, в разі, якщо є неточності або неузгодженості, зробити спецпостанову без проходження комітетів, без спеціального включення в порядок денний, просто з голосу і сказати, тепер голосуємо цю постанову і робимо редакційні уточнення. І от боротьба вже три дні йде про те, щоб за цією 131 статтею регламенту зробити спецпостанову, щоб зробити редакційні уточнення от тої правки, яка стосується «Укрнафти». Тому що, на жаль, під тиском, скажімо так, Олега Ляшка, який шантажував коаліцію, було прийнято редакцію, яка все-таки дає шанс Коломойському уникнути поширення цієї норми на «Укрнафту» і залишити підприємство під своїм контролем. Бо там сказано, що це стосується підприємств, де є частка держави. А «Укрнафту» державної частки немає, там є частка національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», яка по своїй суті є державною компанією, але по своїй формі вона є акціонерним підприємством, навіть якщо там є слово «національне». І щоб ця норма таки була поширена, треба переписати цю статтю так, щоб згадувалися підприємства, з яких є корпоративні права, які контролюються там відповідно теж державними інтересами. Так, хто зараз робиться? Ну, Іванчук, наприклад, не хоче це пропускати. Іванчук каже, що мені розповідали, що була нарада з цього питання, був Яценюк, Порошенко і лідери фракцій, і мені сказали, що за підсумками цієї наради, тобто на цій нараді був Яценюк, Порошенко, були лідери фракцій, і запитали Порошенка, і сказали, що він підтримує перехід «Укрнафти» до державної власності. Яценюка теж іншого виходу не було, хоча його фракція не голосувала. А потім, коли зайшла мова, щоб цю внести правку, то Іванчук сказав, що ну це приймали без нас, тому і голосуйте. Без нас ми цю правку не хочемо підтримати. Тобто знову починається ця гра, де Іванчук і сто інтереси Коломойського.